Я підтримав Вадим, казав важливі сильні речі. Їм нам треба всім в них вдуматися. Всі в Україні правду казати. Насправді. І Трамп зараз щойно закінчив розмову з Меркель, згадав і назвав тільки Мінські угоди. Тільки це. Більше того, сказав, що шукатимуть міжнародні партнери мирне вирішення питання. Це перша константа, друга константа. І ви почали з дуже важливого питання, нам всім його запропонувавши. Гуманітарний і інформаційний аспект. І гуманітарні, і інформаційні питання – це те, що торкається зразу людей, напряму. Червоний Хрест, міжнародна організація, яка діє і тут, на нашій контрольованій території, і на тимчасово окупованій території. Що роблять вони? От треба їм дати слово в прямому ефірі. Роздають по 600 гривень громадянам України і на звільнених територіях в Авдіївці, бо не виживають люди, нема за що купити їжу, і на окупованих територіях. Так таке треба транслювати в ефірі і таким чином показувати, і чітко говорити всім українцям, то наші території, ми їх зможемо повернути, розповсюджуючи гуманітарні проєкти і допомогу українцям, в тому числі, які під окупацією. І друге, має бути дійсно українське телебачення, українське радіо доступне всім. Бо зараз, от Борислав правильно згадував, навіть в невеличких місцях, де змушені переселенці переживають, вже на нашій території, на контрольованій нами, дивляться, якщо це Донецька, Луганська область, їм ставлять тарілку добровольці, а транслюється 11 каналів, з них 10 ДНР, ЛНР, Росія. Ну це шок, люди. А який контент? Але про це треба говорити, і цю ситуацію треба змінювати.